В ефірі «Мистецька палітра». Мої вітання. Сьогодні я пропоную познайомитися нам, шановні телеглядачі, з цікавими, неординарними людьми. Тими, хто власним талантом та творчістю пропагує наше рідне українське мистецтво. Хто створює прекрасне навколо себе і дарує його оточуючим. Це, перш за все, колектив, який, не дивлячись ні на які негаразди сьогодення, турує шлях навчання, розвитку і удосконалення. Сьогодні гостями нашої студії є викладачі, учні, батьки учнів, випускники Черкаської дитячої музичної школи номер 5. І сьогодні основними спікерами нашої програми є директор Черкаської дитячої музичної школи номер 5 Марина Олександрівна Хомік. Вітаємо вас у нашій студії. І Людмила Євгенівна Павленко, заступник директора з навчальної роботи цієї школи. Вітаємо вас. Ну і всіх інших ми вже сьогодні вам представили. Ви бачите, що сьогодні у нашій студії досить багато і викладачів, і учнів, і небайдужих людей, яким музика до вподоби, і які живуть ось цією духовністю. Також у нашій студії сьогодні є і такий ось фотокалендар, можна сказати, де будуть представлені фотографії про життя цієї школи. Не тільки сьогодення, а й минуле життя. І все це ми побачимо у цих фотографіях, які ось будуть протягом ефіру, ви будете спостерігати. Ну, а розпочати сьогоднішній ефір я пропоную, звісно, із запитання до вас, Марино Олександрівно. Якою на сьогодні є дитяча музична школа номер 5? Черкаська. Так. Ми сьогодні переживаємо такий період осучаснення, оновлення нашої музичної школи. І як і раніше, так і сьогодні є єдиним культурним осередком у віддаленому районі нашого міста. Ну, скажімо так, що справді ось школа знаходиться, можете назвати адресу? Так, школа знаходиться в мікрорайоні Хімселище за адресою 14 грудня 101. І наскільки я знаю, то окрім музичної школи, там практично ніяких дитячих таких от закладів культурних немає, так? Тобто ви єдині, які несете, ось скажімо, культури серед населення, так? І особливо серед дитячої аудиторії. Саме в тому районі, в такому віддаленому. Так, так, так. Скільки років вже існує ваша школа? Існує більше 35 років, якщо конкретно, то з 1980 року. Ось, тобто 1 липня так була заснована ця школа на базі вечірньої школи, і було надане приміщення в тому, в якому ми зараз знаходимось. І от стільки років ми вже там перебуваємо. Зрозуміло. Ну що ж, я думаю, що настав момент, коли ми хочемо продемонструвати нашим телеглядачам, скажімо, таланти і майстерність саме викладачів вашої музичної школи. Тому я пропоную зараз переглянути сюжет і далі продовжимо розмову. Thank you.
Ось гру таких прекрасних викладачів ми тільки що почули, але я думаю, що вас також вразив той перегляд ось дипломів, грамот, які сьогодні представлені у нашій студії. Ви бачите, ну прямо килим всіх нагород, які, мабуть, тільки можливі. І я думаю, що про них ми будемо говорити впродовж нашого ефіру, тому що цій школі є чим пишатися. Давайте, можливо, розпочнемо з основних, які найвагоміші нагороди були вже у вашій школі. Ну, дозвольте, я продовжу цю тему. Хочу сказати, що представлені тут грамоти, кубки – це мала частина тих перемог, які завоювали наші діти на конкурсах. Ви знаєте, мені така думка спала, що можна вивчати географію України – тільки розповідаючи про конкурси, на яких виступали наші діти. Це Захід, Львів і невеличкі міста коло Львову. Це центр нашої країни, Київ. І на київських конкурсах і брали участь і стали переможцями колективи, якими керує Марина Олександрівна. Стали переможцями учні наших багатьох викладачів. І багато учнів, які сьогодні сидять у нашому залі, теж є переможцями цих конкурсів. Це Кіровоград, конкурс народних інструментів «Провесінь». І учні, які сьогодні будуть виступати, є переможцями цього конкурсу. Це конкурси, які відбуваються в Дніпропетровську, Запоріжжя, Одеса, тобто величезна палітра. І найбільш знакові, ну, важко сказати, які з них знакові, вони всі для кожного учня, вони найвагоміші, найважливіші, дійсно, так. Ну, а кубки – це цікавий такий предмет, це є, да, це золота скарбничка, конкурс, міжнародний конкурс, фестиваль в Запоріжжі, і учні стали переможцями, причому не один учень, ви звернули увагу, що у нас дві таких скарбнички. Так. Далі медалі це ті дніпропетровські конкурси, з яких привозять наші діти. І на багатьох ми бачимо одиничку, тобто да, перше місце, так? Дійсно. Далі кубки – це теж кубки, завойовані нашими учнями і які є гордістю нашої школи. Мені хотілося б ще додати, що наші діти розпочали, багато з них, які присутні в залі, розпочали свою таку концертну діяльність і конкурсну діяльність ще дуже в юному віці. І рік за роком шліфували свою майстерність, рік за роком успіхи ставали все вищі і ставали все кращі. І дуже ми раді, що навчання в нашій школі, воно якраз і стало тим поштовхом до досягнення таких високих результатів. Прекрасно. Ну що ж, давайте тоді будемо ще далі слідкувати за вашим таким багатством мистецьким. І я пропоную наступний наш сюжет, де вже будуть виступати, скажімо, колективи, так? Колектив вашої музичної школи. Давайте послухаємо, подивимося і насолоджуємося. Thank you.
Хочу сказати, що сьогодні ми вам представимо декілька от відповідних сюжетів, де будуть показані виступи учнів музичної школи номер 5. Але частину учнів представлені і сьогодні у нашій студії, і частину ось ви побачили уже на нашому телеекрані. Ну і от відповідно, власне, до цього колективу, пані Марино, хто підбирає репертуар? Ну, оскільки я є керівником цього колективу, то підбираю репертуар я, але так само, як і з дорослим колективом «Будні Тай», про який ви знаєте, так. Я спілкуюся з дівчатами і якби запитую, чи їм подобається той чи інший твір, тому що виконувати все ж таки доводиться їм. І якщо їм подобається, то вони і вкладають свою душу, вкладають свої емоції. І ми сходимося на якісь загальні думці і обираємо таким чином твір. Взагалі, в яких напрямках от музичних працює ваша школа? В різноманітних напрямках. Це залежить як від учнів, так і від викладачів, від того, як вони відчувають, як їм подобається і наскільки можуть учні виконувати ті чи інші твори. Тому що можна бажати чого завгодно, але все ж таки обирається за... Твір обирається за натхненням, якимось відчуттям, да, так, внутрішнім, да. Так? Ну, за вміннями, за можливостями. А як щодо от інструментів? Тобто у вашій школі є весь спектр музичних інструментів і викладачів до них? Чи є якісь нюанси? Ну, я працюю в школі з 2015 року, і коли я прийшла в школу, то інструментів було не досить багато, деяких взагалі не було, тому за останні там 2 роки багато інструментів було придбано нових. От, і плануємо на майбутнє розширювати якби спектр надання послуг, скажімо так, от, і запрошувати нових викладачів, і будемо працювати в цьому напрямку. А загалом скільки викладачів і скільки дітей навчається? 43 викладачі – це без сумісників. У нас ще так і сумісники, які працюють не на основному місці роботи, за сумісництвом в нашій школі. 43 – це основних працюючих викладачі і 345 учнів на сьогоднішній день. Багатенько, так. Таку солідну частину ви охоплюєте своєю музичною школою. Але це, прошу вибачення, 345 учнів, це враховуючи наші філії. У нас їх на сьогоднішній день 6 філій, так, у різних куточках. По освітнім навчальним закладам, по освітнім навчальним закладам і у будинку культури Івана Кулика також частини учнів займаються. Тобто це Берегиня, колегіум Берегиня, це район залізничного вокзалу, це Південно-Західний район, там 3 школи, 30-та, 28-та, 32-та. Це район Митниці, там 33-я школа, ну і от будинок культури Івана Кулика. Тобто у вас така, справді, географія така широка, навіть по самому місту, так? Так, це саме в тих районах, де немає музичних шкіл, от, і ми от там створили такі філії. Сьогодні також у нас представлені і ваші невеличкі колективи, скажімо так, які будуть сьогодні наживо нам виконають для того, щоб ви, шановні телеглядачі, таки пересвідчилися, що ось вони є, ці дітки, вони прекрасно володіють музичним інструментом і прекрасно виконують свої завдання навчальні, так? Скажіть, будь ласка, яку першу композицію ви представите? Ну, першу композицію зіграє дует. Вони існують тільки один рік. Це Клейн Марія, учениця 4 класу, викладач Кужман Тетяна Олександрівна, та Савченка Нікіта, 4 клас, викладач Хомік Марина Олександрівна. Вони виконують твір Олени Поплянової «Мілонга». Ну що ж, просимо вас. Thank you.
Дякуємо, прекрасно. Так, я думаю, що ті, хто любить музику, шанує музику, то справді будуть насолоджуватися грою учнів. А мені б хотілося далі продовжити розмову і запитати, от якщо ми повернемося до грамот, ваших дипломів, відзнак, ви вже якось сказали за те, що географія досить таки широка. А хто вам допомагає її у реалізації цієї географії? Хто допомагає, щоб ви їздили, брали участь у цих всіх заходах? Ви знаєте, перш за все, я хочу велику подяку висловити батькам. Тому що якби не було підтримки батьків, то багато конкурсів не відбулося б. Друга теж дуже важлива позиція – це те, що міськвиконком зараз затвердив програму, завдяки якій наші діти можуть їздити, і завдяки цьому фінансуються або повністю, або частково ці поїздки. Ну і, звичайно, Марину Олександрівну, яка, кажуть, допомагає і є натхненником, і кожної поїздки, кожного конкурсу, і школа трошечки теж допомагає нашим викладачам. Тобто такими спільними зусиллями ми маємо такі вагомі результати. Ну що ж, а тепер я хочу запитати у викладачів. Скажіть, будь ласка, чи складно ось останнім часом знаходити дітей, які можуть представляти вашу школу на ось таких конкурсах? Хто готовий відповісти? Прошу. Юрій Павленко, викладач 5-ї музичної школи по духовим інструментам. Сказати складно чи ні, це дуже важко. Чому? Тому що діти є різні, приходять. До нас приходять і такі діти, яких зразу видно, що він буде грати, що він буде їздити на конкурси. І приходять такі, які відкриваються тільки зовсім через деякий час. Не буває такого, що ти прийшов, побачив дитину, і о, це буде переможець. Ні. Кожна дитина, вона має розвиток, кожна дитина має свій хист, має свій талант. У кожної дитини він розкривається в свій час, і це дуже великий труд кожного педагога. І щоб зробити із дитини з простої ту маленьку зірочку, яка буде виступати на конкурсах і буде перемагати. Дуже складно. Особливо спершу дуже складно. Перші конкурси для всіх дітей даються дуже складно, але потім їм починає подобатися, і вони починають їздити. І кажуть, коли ми поїдемо ще? Коли поїдемо ще? Давайте ще. І знаходиш, і самі викладачі вже не мають спокою, вони шукають ці конкурси для того, щоб діти розвивались, для того, щоб діти мали можливість показати свій талант, свої вміння. І показати всім, що є така школа, 5-та музична школа маленька, дуже маленька, але вона є в Черкасах. І все-таки вона існує, і все-таки вона живе, і все-таки готує і дуже гарних дієва, дітей. Дієва, так? Ну, так. Дієва, да. Так. Тому, що скажіть, будь ласка, чи вистачає вам учнів? От ми вже говорили про те, що це хімселище, так, що там, скажімо, такі, з одного боку, це великий мікрорайон. Так, але школа маленька. Ну, я скажу так, аби було більше приміщення, або було більше викладачів, то було більше учнів. На жаль, ми маємо те, що маємо. Ми маємо маленьке приміщення. Зараз його трошки ремонтують. Міська рада дала гроші на це. І тому я надіюся, що міська рада може дати, що ще більше буде у нас приміщення. І ще буде краще дітям. Все робиться для того, щоб дітям було в першу чергу краще. Викладачі, вони якось вже звикли працювати, і вони працюють і будуть працювати. І викладаються. І викладають, і стараються. Вони, кожен, нема такого викладача, який не хоче зробити добре для дітей. Але треба так, щоб спільними зусиллями було. Тобто викладачі не можуть зробити нову школу. Викладачі не можуть зробити новий, купити новий якийсь піаніно чи інструмент інший. Але ми намагаємося із того, що є, зробити так, щоб воно було добре всім. Але викладачі мають, мабуть, щось більше, так? Вони мають багаж знань, який вони можуть передати дітям, вони можуть їх навчити, аби було справді ось всі створені комфортні умови. Дякую вам. Я хочу, щоб ми переглянули ще один сюжет, де будуть вже виступати також дітки цієї школи, і потім продовжимо далі розмову.
що ж, ми далі продовжуємо спілкуватися, і я хочу звернутися тепер до учнів дитячої музичної школи номер 5. Скажіть, будь ласка, ви бачите, ось які вони у нас присутні на наших трибунах, дуже гарно одягнені, світлі такі, красиві. Скажіть, як вам навчається? І хто вас підштовхнув до того, щоб ви обрали ну, от саме той музичний інструмент, на якому ви граєте? Прошу. Я Ніка Тропіна, учениця 3 класу Черкаської школи, музичної школи номер 5. Гітару я вибрала, тому що сестра Діана навчається на гітарі, і мені подобалось, як вона грає. Ну, і за того я пішла в цю школу, і тепер навчаюся тут. Угу. А ти десь брала участь вже в якихось конкурсах? Так, брала. В яких? В самих різних. І займала якісь місця? Так. Да. Які? Треті, другі, перші. Ось так. Ну, молодець. Скажи, будь ласка, ти задоволена тим, що ти ходиш до музичної школи? Так, дуже. А якби ось тебе не віддали до музичної школи, яке б заняття ти б собі інше обрала б? Не знаю. Ну, вона ще займається танцями, це моя учениця. Її сестра Діана також моя учениця, тому... Ще й танці, да. Так? Тобто, ну, знову ж таки, все якось так зв'язано трішки з музикою, так? Да, з творчістю. З творчістю. Чудово, передавайте, будь ласка, далі мікрофон. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже навчаєтеся у музичній школі і який інструмент ви обрали? Я просто Божик Тимофій, учень 6 класу, граю на віолончелі. Вибрав цей інструмент, тому що мій брат старший також грав на цьому інструменті, мені сподобалось. Угу. Ти також брав участь у якихось конкурсах? Так. Що тобі найбільше запам'яталося? Поїздка до Дніпра. Ось так. Там було дуже багато виступаючих. Було багато. І що для тебе саме було цікаво? Можливо, почув якусь цікаву композицію, можливо, зустрівся з якимись цікавими людьми? Там було дуже багато різних композицій, багато учнів приймали участь. Загалом весь конкурс сподобався. Ти граєш на якому інструменті? Віолончель. А чому ти? А, ти вже сказав, що ти обрав, тому що брат грає, так? Брат також на віолончелі? Так. Теж грає. Ну, прекрасно. Ви бачите, у вас прямо династії. Йдуть старші дітки, потім молодші йдуть. Ну, це чудово, тому що це означає одне. Батьки не переживають з приводу того, що діти ось пішли і навчаються ось в цьому навчальному такому музичному закладі. Ну що ж, а я хочу тепер запропонувати знову ж таки, щоб нам наступний номер наживо зіграли. Що це буде за композиція? Це буде фантазія, карпатські наспіви. Фантазію обробку, яку зробив викладач учениці 2 класу, теж неодноразово переможця і міжнародних, і всеукраїнських конкурсів. Лихограй Катерини Павленко Юрій Миколайович. Ну, а допоможе концертмейстер цимбал Наталія Павлівна. Просимо. Thank you.
Чудово. Присідайте, будь ласка. І ви знаєте, от, ну, я думаю, що сопілку, такий, як такий інструмент, то знають всі. А от що за другий інструмент, мені цікаво. Що то в тебе таке за інструмент? Як? Хто тебе навчив на ньому грати? Мій викладач Юрій Миколаївич Павленко. Ага. І тобі, ну, приносить задоволення, що ти володієш ще одним таким інструментом? Так, звичайно. Так? Ти граєш на сопілці і на цьому інструменті, чи ще якийсь в арсеналі в тебе є музичний інструмент? Зараз я почала вчитися грати на саксофоні. Угу. Ось так. Тобто, настільки я зрозуміла, що у вашій школі не обмежуються, скажімо, одним якимось там видом, напрямком там, а ви даєте дітям, ну, можливість розвиватися всебічно, чим вони хочуть, скільки вони зможуть осягнути, стільки вони і отримають. Ну, от на духових інструментах майже всі діти починають грати на сопілці, а потім вже переходять на той інструмент духовий, який їм до вподоби. Ну, в даному випадку тут паралельно і сопілка, і саксофон. Угу. Зрозуміло. Ну що ж, ось ми з вами так хочеться так підвести риску, бо ми поговорили про те, наскільки злагоджено і зацікавлено працює ваш колектив для того, щоб навчити дітей. І ми бачимо, які результати. Тобто це все не голослівно, ми бачимо стільки грамот, стільки дипломів і з відзнаками, і перші місця, і гран-прі. Тобто все те, що здобувають ваші учні на конкурсах і всеукраїнських, і міжнародних. Але ми також починали говорити вже трішки і про те, в яких умовах живе ця школа. Ми знаємо, що Україна нині перебуває в такому економічному занепаді, вся Україна починає потрішку так виборсуватися з цього становища. Як вашій школі живеться в цих умовах? Скільки сил і чого ви докладаєте для того, щоб, скажімо, ось зберегти те, що є? І що потрібно для того, щоб, ну, розвиватися, скажімо, наповну? Ну, так як я вже казала, ми в цій будівлі знаходимося з 1980 року. І з того часу до 2015 року ніяких ремонтних робіт навіть не проводилося в цьому приміщенні, тому що сподівалися, що нададуть якесь більше приміщення, де зможуть розміститися всі наші учні, не лише там 150 осіб, а й ті, які у нас навчаються на філіях. Але немає нічого більш, як говориться, постоянного, чим временне, тому я так зрозуміла, що треба розвивати те, що в нас зараз є, і завдяки позиції там нашої міської ради, завдяки позиції нашого одного з батьків, Скалька Олега Івановича, який допомагає активно зараз в ремонтних роботах, він, до речі, тут є зараз в залі. От, і завдяки його такій активній позиції ми почали робити якісь ремонтні роботи, і на екрані є ті фотографії, якою була школа раніше, якою школа зробилась за ці останні два роки. Звісно, для дітей і для викладачів, я думаю, набагато приємніше працювати саме в таких умовах. Але все ж таки ми маємо надію, що у нас буде ще приміщення, де ми зможемо розмістити і інших діток, щоб вони займалися в гарних умовах і мали таку можливість, якби, навчатися. Ну, я хочу сказати і підтвердити, що справді ми також перебували у цій школі, дивилися на умови, в яких ви працюєте і в яких навчаються дітки, то хочу сказати, що справді це невеличке одноповерхове приміщення. І тому я прошу, якщо так, ось у нас якраз це є на екрані, було, так, що можна побачити на фотографіях, яке було приміщення і яке воно стало. Так, це невелике одноповерхове, повторюсь, приміщення із невеликою кількістю кімнаток. Тобто навіть одночасно там 150 учнів аж ніяк поміститися не зможуть. Ні, так? Тобто, зала там, де от, ну, найбільша, так, скажімо, то теж вона невелика. І тому, звісно, для того, щоб створити от більш кращі умови і зробили той ремонт, який зараз є, і, звісно, нині зайти у школу досить таки приємно, тому що, ну, відчувається, що там більш комфортно. Але, звісно, є питання до того, щоб все-таки приміщення було
більшим, більш пристосованим саме до музичної школи. І ось я б хотіла звернутися тепер до батьків з запитанням, як ви вбачаєте, скажімо, розвиток своїх дітей от в цих умовах, і чим ви можете допомогти, і наскільки воно це вам потрібно? Скалько Олег, батько учениці школи, скалько Владіслави. Хочу зразу подякувати Коваленко Валентині Вікторівні, яка займається з моєю донькою. І то вона тут не присутня. Але ваше питання, те, що ви зараз говорите. Вся наша країна зміниться тоді, коли ми, дорослі, почнемо вкладати туди, куди потрібно. Тому що якщо дитина з дитинства внутрі себе відчуває душу, вона не буде робити поганих речей. І якщо вона навколо себе бачить красу, правильно? Вона виховується. Тільки ж треба навчити нас, дорослих, зараз поважати цю красу і змінювати нашу країну. І бачити це. Це не такі важкі речі допомогти. Це треба захотіти і зробити. І все. І все зміниться навколо нас. Ми ж хочемо змінювати. Треба брати і змінювати. От і все. Прекрасно. Ви знаєте, от, справді, якби ось така позиція була у багатьох батьків, то, можливо, ми б набагато швидше всі змінилися. Але ну, у всіх різні, скажімо, різні можливості у допомозі, так? Але хтось може допомогти словом, хтось може якоюсь матеріальною справою, але все разом це і є допомога, ну, скажімо, соціуму для власних дітей. Всі щось можуть зробити. От з появою директора школа розцвіла. Це бачать усі. Вона розцвіла. От якщо вона розцвіла і бачать всі навкруги, що вона розцвітає, то треба, знаєте, як кажуть, удобрення побільше туди давати. Зрозуміло. Хто ще з батьків хоче додати щось? Я являюся не батьками, я бабуся учениці цієї школи Лихограй Катерини. Я хочу сказати, що найбільше надбання цієї школи – це її викладачі. Ми в центрі проживаємо і маємо можливість піти в якусь іншу музичну школу, але те, що нас там приваблює – це відношення до дітей, ставлення до того, як до рівних собі. Про те, що викладачі турбуються не тільки в навчанні музиці, дають приклад поведінкою, культурою одягу, культурою мови. Це дуже приваблює. І ця допомога, можна сказати, щоденна підтримка, дає дитині впевненість в тому, що це їй потрібно. Що вона не хоче кидати музичну школу, що вона хоче туди йти, навіть полюбила той маршрут, яким треба їхати довго, немає там світла, виходить, ми переживаємо. Ну, якоїсь місцевій владі чи тим депутатам, які відповідальні за той район, немає ніякої справи, бо їхні діти, мабуть, там не навчаються. А ми зустрічаємо і проважаємо дітей. І часто самі вчителі, викладачі їх проважають до зупинки для того, щоб посадити на автобус і вже потім перетелефонувати і запитати, чи дитина доїхала додому в такий зимовий час. Так що від мене дуже велика вдячність викладачам, нашому викладачеві Павленкові, який я мала можливість поїхати на конкурс в Закарпаття. І я в потязі бачила, як він турбується про своїх дітей, своїх учнів, як він серед ночі навіть ходить і накриває їх. Ви знаєте, це так щемко бачити, тому що викладач, він не тільки зірка в музиці і в тому, яку музику він пише для дітей, а в тому, як він про них піклується. Так що велика вам шана. Дякуємо вам за такі гарні слова. Я думаю, що всі зрозуміли, настільки це щиро і це справді так. Ну, а ми продовжуємо і хочу знову запросити вас до нашого музичного сюжету. Насолоджуйтеся грою цих талановитих учнів. Thank you.
Ну що ж, ось так, скажімо, непомітно і добігає до кінця наш телевізійний ефір. І на завершення, як правило, ми запитуємо, які ж плани на майбутнє у цієї музичної школи. Ну, перше за все, як директор, хочу подякувати викладачам за їхню працю, за їхню любов до своєї праці. Дуже приємно мені чути такі слова від батьків, приємні про викладачів, від дітей, які дійсно вдячні за таку роботу. І я, звісно, також їм вдячна. Мені хочеться створити такі умови для них, для викладачів і для дітей, щоб вони взагалі не піклувалися не про що, тільки про своїх вихованців. Щоб їм було приємно працювати, розвиватися і надалі. Я хочу звернутися до міської влади, щоб вони все ж таки звернули увагу на маленьку, але дуже перспективну школу. Щоб вони створили такі умови для нас, і щоб нам було приємно там працювати, прославляти Україну на всеукраїнських міжнародних конкурсах, як в Україні, так і за її межами. Звісно, ми будемо розвиватися, звісно, ми будемо і надалі показувати результати, як би там не було. Ну що ж, дякую вам, дякую всім присутнім. І хочу побажати вам лише наснаги, великих-великих таких творчих успіхів. І справді ми і зараз з вами пишаємося, і думаємо, що і надалі так і буде. А можновладцям, звісно, подумайте про те, як пришвидшити цей процес успішності дитячої музичної школи номер 5. Це була програма «Мистецька палітра». На все добре, до побачення і сподіваємося, що наші слова ви почуєте.